Каратистка з Чорноморська Аніта Серьогіна завоювала бронзову нагороду турніру «Карате-1» серія А в Стамбулі. Це другий п'єдестал спортсменки за три останні міжнародні турніри. У поєдинку за бронзу в категорії до 61 кілограма подопічна Олександра Тонкошкура здолала японку Маюми Сомея з рахунком 1-0. На першому етапі змагань бронзовий призер нещодавнього Євро стала переможницею своєї групи і вийшла до чвертьфіналу. Аніта була сильнішою за Сюзан Хекелар із Нідерландів, Вероніку Мікульську з Польщі, Туркеню Хілал Пунар і бронзового призера чемпіонату світу Гіан Лотфі з Єгипту, яка йде другу в олімпійському рейтингу. В одній чверті фіналу Серьогіна поступилася Олександрі Гранде з Перу. Суперниця вийшла до фіналу, тому наша каратистка продовжила змагання у втішному раунді, де взяла верх над швейцарською Номі Корнфілд і здобула право поборотися за бронзу, яке з успіхом використала. Таким чином Аніта Серьогіна завоювала важливі бали в боротьбі за олімпійську ліцензію.